українська музикантка Ірина Рябчун – єдина в Україні професійна акордеоністка. Каже, аби володіти майстерністю гри, навчалася в Бельгії. Ударний музичний інструмент карильйон – це набір дзвонів, що починає грати за допомогою спеціальної клавіатури. Багато з пісень, багато з творів написано спеціально для цього проєкту. Вони всі звучать у оригінальному аранжуванні, тобто програма є унікальною і автентичною. Інструмент є особливим, він продовжує звучання баштових годинників, передзвін баштових годинників. І колись, ще в 16-17 століттях, відокремився від годинників і став існувати як окремий інструмент. Він має у складі від 23 темперованих дзвонів, тобто налаштованих так, як, ну, скажімо, як кажуть, як піаніно, да? по хроматичному ряду. І має спеціальну клавіатуру, яка має мануал палички і педаль. Да? І свій особливий спосіб звуковидобування не схожий ні на фортепіано, ні на орган. Ще на одній сцені зі столичною карльйоністкою виступив квартет бандуристів з Івано-Франківська. Разом виконали 16 композицій. Програму ми готували спеціально до цього проєкту. Частина творів була взята з репертуару Ірини Рябчун, частина з квартету нашого, який ми доповнювали, інструментували, аранжували. Частина творів писалася спеціально до проєкту, ми замовляли їх нашим композиторам українським. Ми сьогодні представляємо програму таку достатньо широку, яка репрезентує українську музику від найдавніших зразків, тобто від духовних зразків, від кантів до сучасних, енергійних, можливо, навіть сказати, популярних творів. Загалом інструмент бандура є складний тим, що він передбачає і гру, і спів. І, можливо, комусь збоку здається, що це є легко. Насправді це не так легко, особливо, коли це є ансамбль. Спроектували пересувний ударний музичний інструмент «Карильйон» столичні інженери – брати Леонід і Сергій Ботвінки. Кажуть, над його створенням працювали 10 років. Треба було, по-перше, зібрати такий склад дзвонів, ми замовляли їх в Голландії, і, по-друге, спроєктувати і зробити. Перший карильйон ми побудували в Михайлівському Золотоверхому монастирі, і тоді в нас виникла з братом думка, що треба розповсюджувати цей напрямок музичної культури по Україні і побудувати власний карильйон, щоб поїздити і показувати людям, що це таке карильйон. За словами Сергія Ботвінко, в Україні є 7 карильйонів, з яких 5 в Києві та 2 в Гошеві, Коломиї, Івано-Франківської області. Із концертною програмою «Український передзвін карильйони бандура» музиканти відвідають Чернігів, Київ, Львов та Кам'янець-Подільськ. Ольга Іванова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.